Немає вакцини від сказу. З такою проблемою зіткнулася сумчанка. Днями її доньку вкусив собака неподалік одного з навчальних закладів Сум. У лікарні дівчині надали першу допомогу, але потрібної ін'єкції не зробили. Чому так? Дивіться у сюжеті. Обратились в травмпункт, на що, звісно, отримали відповідь, що прививок у нас, виявляється, немає. И мне нужно найти самой собаку, наблюдать эту собаку, ходить кормить 10 дней. И если собака не проявляет признаков бешенства и как бы хорошо себя чувствует, то нам повезло. А если нет, то нужно будет самим искать вакцину. Антирабічні вакцини централізовано закупляє Мінохорони здоров'я. Раніше то були препарати закордонних виробників. Із торішнього серпня в Україні та області таких сертифікованих немає. Не проведені відповідні торги в міністерстві. Ми їх чекаємо, проте станом на сьогодні, на жаль, їх немає. Вже всі резерви у нас використані. Є прямі звернення і до міністра охорони здоров'я, і до Кабінету міністрів, і навіть до Верховної Ради для того, щоб вирішити цю проблему. Тому рекомендації – оминати нічийних тварин. Саме краще, це що можемо зробити, це проводити профілактику, оберігатись контакту з безпритульними тваринами, які можуть нанести таку травму. З тваринами взагалі треба обережно спілкуватися. За даними КП «Сумжилкомсервіс», яке займається питанням регулювання чисельності безпритульних тварин, нині в обласному центрі таких близько 7 тисяч. Торік офіційно зареєстровано майже 900 покусаних людей. З початку року такої статистики ще не мають. Втім, УСЕС повідомили, за тиждень в середньому зубами чотирилапих безхатченків травмується від 15 до 30 осіб. Інна Шара, Сергій Сурков, на часі новини. Додам, завтра на сесії Сумської міської ради депутати розглядатимуть ситуацію з безпритульними тваринами, щоб визначитися, що фінансувати далі – існування тварин або їхню зачистку. Або нам виділять додатково кошти для того, щоб ми йшли далі європейським шляхом, для стерилізації цих тварин і потім випуску в ареал обітання, або якісь інші рішення. Про саме виділення грошей поки не йдеться, повідомив директор підприємства. Нагадаю, проєкт створення притулку, або як його ще називають, Центру перетримки безпритульних тварин, у Сумах опрацьовують вже кілька років. Розмістити такий планують у промзоні на вулиці Харківській. Ціна питання – 500 000 гривень.